Друзі, привіт! Ми продовжуємо розбирати психологію спортсменів. Чому це важливо? Тому що чим більше ви знаєте психологію спортсменів, тим більше ви можете допомогти вашому учню чи вашій дитині. Я дуже спростила погляд на цей взгляд для того, щоб ви не вивчали всю психологію, бо це просто нереально. Давайте пам'ятати, що кожен з нас відповідає за свою якусь роль. Якщо ви тренер, ви не психолог. Якщо ви мама чи папа, ви знову ж таки не психолог, ви мама і папа. Ну, а психолог робить свою справу і багато розповідає, щоб ви знали інформацію, користувалися цією інформацією і робили все можливе, от зараз скажу, не заради результату, а заради того, що психіка вашого учня і вашої дитини буде працювати, ну, в цілому вона і так працює, вона буде зберігатися і вона буде укріплятися. І в цілому це як наслідок того, що ваш учень та ваші діти будуть показувати більш стабільні результати чи покращувати їх. Окей, поїхали. Ми з вами розбирали спортсменів, які були чутливими. В цілому чутливий спортсмен. Сьогодні ми будемо розбирати тривожних спортсменів. Всього в нас 3 категорії. Останню, найтаку простішу, але все ж таки і улюбленішу, до речі, тренерів, сильний тип психології, ми будемо розбирати трошечки пізніше, і я вам покажу, які підводні камінці також можуть бути з сильної психології. Знову ж таки, всього 3 типа: чутливий, тривожний, сильний спортсмен. І от ми їх будемо розбирати. Окей, поїхали. Ми з вами вже розібрали спортсменів, які дуже чутливі. Якщо ви не чули цей ролик, будь ласка, подивіться, він є в телеграм-каналі. Сьогодні ми розглядаємо тривожний тип спортсменів. Скажу одразу, тривожних і чутливих в професійному спорті спортсменів з типом психіки набагато більше, ніж сильніших. Сильніший тип психіки, він найменший. І ми маємо діло з більш чутливими і тривожними спортсменами. Тому так важливо знати цю інформацію. Тому що чи ви будете знати цю інформацію, користуватися цією інформацією і покращувати результати, чи ви будете просто ламати своїх дітей і своїх учнів, і що результатів у вас не буде. Ну і в цілому, як наслідок, поломана психіка, котру потім потрібно буде іще лікувати у психотерапевта, і то це, якщо цей спортсмен, будучи дорослою людиною, дойде до психотерапевта. Окей, погнали. Хто такі тривожні спортсмени, з точки зору психології? Це тривожна особистість, яка постійно очікує загрози, живе в режимі раптом. А раптом я не зроблю програму, а раптом я покажу негативний результат, а раптом. Чи оце але? Чи а вдруг. Але це все а вдруг, а раптом це більше про катастрофізацію. Тобто вони не мислять з точки зору, а вдруг я виграю. Ну таке ж може бути. Оце більш сильний тип психіки, вони так мислять. Ну слухай, я не готовий, я після травми, все буває. Вони взагалі так не мислять. Навіть якщо вони на піку своїй форми, вони все одно будуть оце але, в них дуже багато думок-блокаторів, це термін із спортивної психології, коли спортсмен себе сам закручує з точки зору, сьогодні не вийшло тренування. Це означає, і поїхала катастрофізація. Це означає. В цілому це нічого не означає. А сьогодні тренер зі мною не розмовляв, як розмовляв вчора. Сьогодні тренер мене не підтримував. Сьогодні і от щось таке, вони можуть зачепитися за будь-яке взагалі слово тренера, яке взагалі тренер не мав на увазі щось погане і тому подібне. І вони вже це будуть крутити. Далі, він думає наперед, але не з довірою, а з катастрофізацією. Це те, що ми з вами говорили. Не може відпустити контроль навіть у спокійний період. Що таке контроль? А це не контроль в цілому тренувального якогось
періоду. Це більше про контроль, а все вийшло. А як? А чого сьогодні мені, наприклад, плилося гірше, а вчора краще? А чого в мене вийшло стріляти сьогодні так, а вчора так? Вони застрягають. В цілому це навіть не думати, це функція ганяти думки, тому що думати це зовсім по-іншому. Це щось продиктувати, тобто виробляти щось, якісь висновки. А ганяти думки, такі компульсивні, це весь час про щось такий спортсмен переживає. Він внутрішній фон має, він чи вона, це постійна напруга. Навіть якщо ви бачите такого спортсмена, що він більш-менш такий там обличчя нормальне, але все одно такий спортсмен живе в фоновій напрузі. Внутрішній тремор, особливо перед змаганнями, вони прям кажуть, мене трусить, я не можу, істерика, панічні атаки, сльози, якісь психосоматика, весь час хочеться пісяти, какати, крутить живіт, і оце весь час перед змаганнями. Більшість тривожних спортсменів, вони взагалі хворіють перед змаганнями, вони більш склонні отримувати знов травма, тому що вони весь час знаходяться в негативізмі внутрішньому. Далі, сканування помилок. Помилки спортсмен робить весь час, на кожному тренуванні. Але тривожний спортсмен їх весь час крутить. Він весь час фокусується, сам фокусується. Йому через деякий час стає дуже боляче, коли ще про це і каже тренер, хоча це його робота, казати про помилки. Такий спортсмен зациклюється про те, що і мені тренер сказав, він не так сказав, він не так подивився, він не так мене підтримав. І оце все внутрішньо в них відбувається. Далі, страх зробити щось не так. Вони прям так і кажуть, а якщо щось? Я кажу, окей, давай розберемо з тобою, а якщо щось, це що? Що ти маєш на увазі? Я так питаю на консультаціях. І іноді вони не можуть дати відповідь. Іноді вони дають відповідь, а якщо там щось порветься, інвентар не спрацює. Я кажу, окей, чи було в тебе такий досвід? Чи стикався ти з таким досвідом? І спортсмен каже, да, стикався. Я кажу, окей, що ти робив? А от пам'ятаєте, я тоді зробив помилку. Окей, це була помилка. Які висновки ти зробив цій помилки? В цілому, тут трошечки про інше. Не про те, щоб ми отак розмовляли, виносили їх в рацію. Тобто вони в емоціях, а я їх в рацію переводжу. Тобто давай подумаємо, бо в них багато емоцій, в них заблоковано думать. Те, що вони ганяють ці подумки, це не продумать. Це вони внутрішньо багато хвилюються, тривожаться, і із-за цього хвилювання в них багато думок. Іноді вони поспішають говорити, іноді вони навпаки замикаються, іноді вони багато сміються, бо це навпаки таке надлишок емоцій виходить. Але пам'ятаємо, що це тривога, це в цілому хронічний стан нервової системи. Як виглядає тривожний спортсмен у професійному спорті? В цілому типові ознаки, я вам вже більше розповіла про них, але зараз детально. Постійно може перепитувати тренера. А чи так я це зробив? Чи навпаки очікувати, що тренер весь час буде його вести? До речі, тривожний спортсмен, в нього запит до тренера, щоб тренер став мамою чи папою. Більше навіть про маму. Неважливо, тренер чоловік чи тренер жінка. Зараз я буду розповідати, чого так відбувається і в чому велика різниця чутливих, емпатичних спортсменів, які народилися з чутливою психікою, і різниця тривожних спортсменів. Там глобальна різниця, хоча іноді їх плутають. Окей, типові ознаки тривожного спортсмена. Вони постійно очікують від тренера схвалення, що тренер буде на них дивитися, що тренер буде взагалі їм давати більше уваги. Вони дуже стараються заради цього. Іноді внутрішньо є, я же добре відпрацювала, я же стільки пахала. Вони плутають, така більш навіть дитяча позиція, і я поясню чому, бо це дійсно дуже важливо. Бо я ж, знаєте, це гарна дівчинка чи гарний хлопчик, я ж багато старався,
піддався, я от не роблю, як інші роблять. Наприклад, інші всі йдуть гуляти в суботу ввечері, а я не гуляю, я же правильний. Да? Ну, так вони не кажуть, вони кажуть, я тримаю дисципліну. Тобто на словах це все дуже красиво, це такий правильний спортсмен, він все виконує, але він це робить не заради себе. З сильною психікою і з чутливою психікою вони роблять це для себе. Я хочу це медаль, я витримую дисципліну, бо я хочу показати гарний результат. Тривожні спортсмени в першу чергу це роблять не заради результату, а заради того, щоб ви їх помітили, заради того, щоб ви сказали, да, ти молодець. О, вибачте, світло вимкнули. Ти молодець, в тебе вийшла. І вже далі йде заради перемоги, бо, звісно, ця перемога дає багато почуттів, радості, підтвердження, що знову ж таки повертаємось в підтвердження пункт 1, що я молодець, правда, мене помітили. Бо це дуже внутрішньо маленькі, тривожні особистості. І це, звісно, пов'язано з їх дитинством. Далі, вони дуже бояться змін у плані. Все, що не передбачувано для них, їм дуже важко з цим справлятися. Коли у вас є один той самий час тренувань, там одну ту ж саму ви роботу робите, чи щось таке, їм окейно, їм супер, все нормально. Коли щось весь час передбачається, якесь килування, їм важко справлятися з тим, що знову прийдеться перебудувати себе. Да? Хоча це може просто бути інший час тренування. Вони надмірно готуються, занадто надмірно, вони такі правильні. З точки зору, наприклад, самого тренера, самих батьків, вони можуть казати, да, психологу, що ну така ж класна дитина, такий же класний спортсмен. От подивіться, гарно учиться, гарно все робить, от на тренуваннях молодець, ну чого ж так на змаганнях не виходить? Да? Тобто з точки зору тренера і батьків такий правильний учень. Вони важко переносять паузи. Паузи – це, наприклад, ви якесь тренування чи два не підходили до нього. Таке буває, коли багато учнів, і вони вже починають собі надумувати. Да? Знову ж таки, вони шукають цю маму, прототип, архетип мами. Не спеціально, це несвідомо відбувається, я поясню чому. І якщо ви робите ці паузи, якщо ви не підходите, не кажете «Привіт, як твої справи?», просто приходите і кажете, так, в нас сьогодні такий план, сухо, да? Просто сухо, хоча ви маєте на це право. Тренер виконує тільки тренерську роботу. І коли мені кажуть, мій тренер мене не підтримує, це вже як вам повезло, тому що в цілому завдання тренера вас тренувати. Не завдання тренера вас мотивувати, вас одобряти і вас підтримувати жорстко, але його робота вас тренувати. Якщо вам повезе, ваш тренер зможе вас підтримати. Якщо не повезе, ваш тренер має право вас просто тренувати. Так от для тривожного типу тренер, який більш сухий, більш логічний, для них це крах, для них це страшно. Ну як він зі мною не розмовляв? Особисто дівчатка, коли тренуються у чоловіка, тренера, вони навіть заздрять, коли цей чоловік, і, до речі, неважливо, це молодий тренер, чи цьому тренеру 50, 60, 70 років, вони будуть заздрити тої дівчинки, до якої він більше підходить, більше спілкується, більше виправляє якісь помилки. І дивіться, тут вілка, да, з двох боків. З одного боку, не потрібно мені казати багато помилок, я нервую, ти мене бісиш, да? Вони так не кажуть. Вони внутрішньо, да, так? А з іншого боку, ні, інший не потрібно давати. Оце і є, да, такий перенос на батьківську систему, бо ти зі мною повинен бути. Для тренера, одразу скажу, це важко. І коли оце чоловік-тренер і дівчинка тривожна, це важко. Поїхали далі. Тривожність навіть після перемог. Тобто вони навіть не можуть порадіти, що вони виграли. Вони можуть бути талановитими. В цілому фізично талановита і одарована дитина може бути чутлива, тривожна і з сильною психікою. Це різні речі. То ДНК, його дані фізичні, його вміння віддаватися на тренування – це одне, і зовсім інше виступати на змаганнях. Це кардинально різна річ.
і психологія спортсмена. Так от, що відбувається? Такі спортсмени дуже хвилюються перед змаганнями, неймовірно, тремтять руки, оці всі наслідки психосоматики, катастрофізація внутрішня, при цьому ідеалізація з точки зору «я повинен класно виступити, я повинен». І на консультаціях вони спочатку навіть не розуміють, про що я їм кажу, коли є розуміння «я хочу виграти» і «я повинен». Це велика різниця. Тобто я повинен, психіка починає ще більше хвилюватися, я хочу, ми більш внутрішньо знаходимось в потоці, ми більш вільні. Іноді на консультаціях, якщо до мене приходять підлітки, я їм кажу, в чому різниця. Я кажу, наприклад, ти йдеш на здачу якогось екзамена, і твої батьки тобі кажуть, якщо ти не здаш, додому не повертайся. Оце означає, ти потрібен в цій здачі, тобі важливо здати і крапка, потрібно. Я кажу, давай просто внутрішньо відчуй, як ти будеш йти на цей екзамен, навіть якщо ти його вчив. Другий приклад. Ти йдеш здавати екзамен, і твої батьки тобі кажуть, ми тебе любимо, ми в тебе віримо. Якщо вийде, супер. Якщо не вийде, ми перездамо. Чи ми придумаємо разом щось інше. Все добре. Просто будь собою. Яка різниця? Тому що коли тривожному спортсмену я кажу, що є різниця між мені потрібно виграти і я хочу виграти, а саме в внутрішньому відчутті. В першому ви зжимаєте, стискаєте, ваш страх настільки накаляється, що ви вже в цілому психологічно ламаєтесь на змаганнях. І коли спортсмени кажуть, я нічого не можу зробити на змаганнях, я не розумію, все, нервова система вже не може. Все, перегорів спортсмен. І там вже нема чим. От як ви його не підтримуєте, як ви його не мотивуєте, все, нема чим. Оце потрібно, а не я хочу. Перед стартом в них може бути тремор, тахікардія, нудота, живіт боліти, де багато чого. Температура повишається, навіть і таке. Після старту прокрутка помилок годинами, днями, іноді роками. Вони можуть сказати, а на тому чемпіонаті Європи, якби ж я не зробив помилку, я питаю, скільки часу вже пройшло з чемпіонату Європи? І спортсмен мені може сказати 2-3 роки. Тобто настільки спортсмен це крутить. А це що? Це дуже виснажує психіку. Дуже часто це в цілому виглядає як відповідальний спортсмен, працьовитий спортсмен, дуже мотивований спортсмен. Коли приходять, звертаються, кажуть, подивіться, хлопець просто, супер, неймовірно класно, давайте щось зробимо з ним чи з нею. Ми бачимо тривожний такий тип психології і кардинально ми нічого не зможемо зробити. Можна навчити вас, як тренера, як вам бути з таким спортсменом, допомогти спортсмену при одній умові. Такому спортсмену потрібно знайти психолога і до завершення кар'єри бути з ним чи з нею. Знайти свого. І знаєте, це взагалі не важливо, буде спортивний психолог, я би навіть радила психотерапевта вам знайти, ніж спортивного психолога, якщо у вас тривожний тип. І це велика ціна, тому що за психологію ви платите, за консультацію ви платите. Але повірте, ви більше будете втрачати. Чому постійно? Це те, що не потрібно робити навіть з чутливими дітьми, з сильною психікою у спортсменів. Тому що ви тільки починаєте, ви працюєте, і навіть іноді психолог обманюється. До мене приходять на супервізію інші спортивні психологи. Обманюються з точки зору, що от робота пішла, якась помилочка, щось знову, і він знову падає в цю катастрофізацію, що і знову не вийшло. Тобто це помилка, яку ми всі робимо на тренуванні. Всі спортсмени роблять помилку. І тому їм потрібна в цілому людина-контейнер. Людина, яка буде більш мамою, підтримкою, психологом, ніж ваш тренер, бо вони це все вимагають від свого тренера, а тренер це не може дати. І давайте з вами подивимось, все ж таки, головна різниця.
тривожного типу спортсмена і чутливого. Вперше ця різниця в цілому вона починається з їх системи батьківської. Це найголовніше. Давайте вам покажу. Чутливі діти, вони зростають в сім'ї, де є безпека, емоційна безпека, здорова прив'язаність. А це батьки, які робили все можливе для своїх дітей. Це не те, що я вмру тут, но віддам дитині. Ні, це більше про вони були більш-менш емоційно зрілими. Вони дали безпеку своїй дитині. Вони піклуються про почуття, емоції своєї дитини, і для них іноді вони не розуміють, ну як так, в цілому ж дитина вихована в достатньому теплі, в достатньої любові. Як так вона не витримує, чи він тиск змагальний? Чому? І мені я пояснюю, чому я пояснюю, як з цим працювати. І є інша велика сторона різниці тривожні батьки. Тривожні батьки – це в цілому більш про деструктивну сім'ю. Деструктивна сім'я – це в цілому не про алкоголіків. Це про, навіть книжка є «Емоційно незрілі батьки». Подивилася, чи вона тут мені поруч, ні, вона не поруч. Дуже класно, да? Чи діти емоційно незрілих батьків. Їх 2 книжки, я вам сфотографую, скину. Чому так відбувається? Вони народилися в сім'ї, де непередбачуваність. Тобто сьогодні у мами емоції, завтра вона сама в собі, післязавтра щось інше, вона з дитиною, цю дитинку тискає. Вони можуть бути різкими батьки, вони можуть бути нестабільними, да, про те, що я розповідала. Вони можуть сьогодні хвалити, завтра принижувати. Вони можуть бути просто занадто молодими і боятися всього. Не витримувати крик дитини і також кричати. Да? Непереносимість почуттів. Вони свої почуття не можуть переносити, а тут ще дитина. Вони багато кричать на своїх дітей. Не тому, що там просто, а їм також страшно, і вони починають кричати. Оця непередбачуваність, це про що? Дитина весь час зростає в небезпеці. Чому це діти, які правильні? Розумієте, діти, які були в безпеці емоційній, вони неправильні, вони неудобні, вони мислять, вони шкідливі, да? Вони щось роблять таке, тому що в них була безпека. А ці правильні, вони такі умнічки, вони будуть виконувати все, що ти скажеш, заради того, щоб отримати увагу. В цілому це травмовані діти. Це маленькі діти, які дуже хочуть цієї уваги. І в першу чергу вони більше хочуть уваги, і вже на другому місці вони хочуть медалі. Тому такі спортсмени ламаються на дуже високих змаганнях, на Олімпійських іграх, на чемпіонаті Європи, світу, бо вони внутрішньо маленькі там. В чому ще різниця? Різний досвід покарання за помилки. У чутливих дітей батьки приймають, що вони помиляються. Вони взагалі кажуть, да мені, Господі, мені спокійно, нормально, що він не показує результат. Чи що в нього там якась помилка була, що він зараз вчиться не круто. Ну окей, я це знаю, ми не кидаємо, ми займаємося. Да? Вони так дивляться на помилку своїх дітей. А от у тривожних спортсменів їх батьки що? Помилка – це небезпека. Перепиши. Як так? Тобто вони відчувають, батьки, що помилка – це небезпека, і вони транслюють це. Як так? Одна дівчинка мені розповідала, що вона навіть попросила маму не приходити на змагання, бо мама просто дивилася на кожну, там, якщо щось не йде не так, як так? Бо для такої мами це і є не помилка, небезпека. Ну як так? В цілому ця травма переноситься. Це більше травма жертви. У чутливих дітей батьки не знаходяться на цій стадії. Це якраз емоційно більш-менш здорові батьки. А тут якраз травма жертвеності, травма виживання. Ці батьки виживають. Навіть це, знаєте, внутрішньо. Це не про гроші, може, вони і заробили. Це про вони так і залишилися во внутрішньому виживанні. Далі, для таких батьків помилка – це втрата любові. Для батьків чутливих дітей помилка – це просто помилка. Давай справимо, нічого, окей, поїхали, все нормально. Далі, хронічний тиск, знаєте, є така фраза в психології, хронічний тиск без фази розрядки. Це про що? Це дуже важливо.
це і у батьків, і вони це переносять таким дітям. В них немає безпечного вибуху. Ну, наприклад, мама, яка втомилася, да, у чутливих дітей, вона може сказати: сонечка, я втомилася, я більше не можу. От, будь ласка, от побудь тут, мені важко. Тобто, бачите, тут є фаза розрядки. Я втомилася, мені важко. Чи батько, який відчуває, що він зараз закипає, він скаже: так, от не підходьте зараз, от не підходьте, от давайте там, розійшлися. Що він робить? Він стримує свій гнів, щоб його розрядити, але розрядити по-здоровому. Не на дитину, а по-здоровому. У тривожних спортсменів батьки розряджали свій гнів на свою дитину. Тому вона тотально тривожна. І з неї неможливо зробити вже сильну психіку. Ніколи. Одразу скажу, є те, що не лікується. Ми можемо допомогти такій особистості, але ми не можемо змінити тотально психіку із такої сім'ї, тривожної дитини, в психіку сильної. І от в цьому велика біль. Біль психолога, біль тренера, бо це може бути дуже одарована дитина, чи підліток, чи дорослий спортсмен. Але допомогти, звісно, ми можемо. Це, звісно, 100%. Далі. Психіка формує таке правило. Я маю бути весь час на поготові. Тобто, чи батьки закричали, чи от якась дрібна помилка, чашка впала, да? І батьки починають кричати, хтось із батьків. Іноді вони кажуть, ну в мене папа кричав. Я кажу, а мама? Розумієте, чому я питаю, а що мама в цей час робила? І от тут мама за тебе заступалася? Тобто я так не питаю, я питаю, а що мама? І якщо мама не заступалася, ця дитина отак от лякається, да? Папа ж більше, і ця дитина лякається, і вона далі буде жити вже так, щось побігала, там, хоп, ой, я не зачепила. Да? Чому такі діти весь час вони дійсно шукають в своєму партнерові, коли вони зростають, архетип батьків, і в своєму тренері архетип батьків. І не дай Боже, до речі, коли тривожні діти потрапляють на молодого тренера. Особливо чоловіка. З жінками трошки легше. На жінку формується архетип більше матері, а от на чоловіка, на молодого тренера може формуватися навіть такий батьківсько-еротичний перенос у спортсменів. Вони, дівчатка, навіть так розуміють, а чого це він пішов з нею? А ти взагалі, ти знаєш її жінку? Таке ревнощі до приниження жінки, якщо є ця жінка у тренера і тому подібне. От це велика різниця, щоб ви розуміли, у чутливих, емпатичних батьків безпечні батьки. Вони не живуть в режимі виживання, в режимі жертви. Вони вже на іншій стадії. І в них може народитися чутлива дитина. Давайте подивимось різницю. Чутливий спортсмен – це той, хто глибоко відчуває. Тривожний спортсмен – це той, хто постійно боїться. Чутливий спортсмен – це той, хто реагує на середовище, якщо воно небезпечно, якісь судді, їх багато, якось щось, такий спортсмен, він відреагує, він відчуває це середовище. Тривожний спортсмен очікує загрозу весь час. Чутливий спортсмен потребує безпеки, а тривожний спортсмен потребує контролю та наставництва. Тобто безпеки, тут батьки є, клас, все добре, а наставництво ще, ти поруч, якщо тренера немає, вони можуть зливати взагалі змагання. Тренер не поїхав зі мною, бублік, нема балів, вони погано виступили. Тобто мами нема поруч, і дитині страшно, і дитина плаче. Скільки б не було років цьому спортсмену, 15, 16, 25, тренер не поїхав, нема результату. А в цілому чутливий спортсмен, він може без тренера. Йому потрібна тільки ця підтримка, подзвонити тренеру, подзвонити психологу, батькам, поговорити, сказати, так хвилююсь, дуже жалко, що вас нема, але я пішов. А от тривожний спортсмен – ні, там внутрішньо все рушиться, і такий спортсмен не в фокусі, він не може зібратися, чи вона можуть навіть слізу пустити перед змаганнями, все, вони розфокусовані, вони не можуть вже витримати.
Навіть якщо тут психолог буде їм допомагати, все тут ну, нема. Да? Це, знаєте, психолог, такий архетип того, що маленька дитина втратила маму десь, да, там, ну, мама в магазин зайшла, ну так грубо. Да? І навіть якщо хтось підійде до цієї дитини, скаже, я тут, все добре, зараз знайдемо маму, буде от те ж саме відбувається у цих спортсменів, скільки б їм років не було, нема тренера мого. Все, колапс. Спортсмени чутливі, вони можуть входити в стан потоковості, да, і вони так, вони кажуть, я не знаю, що це було круто, я відпрацював. Як це було, я не знаю. А от тривожні спортсмени, ні, вони рідко розслабляються. І іноді бувають, коли вони, знаєте, доходять до точці, да все, я більше нічого не хочу, тренер поганий, психолог поганий, і там все, я не хочу. І от, знаєте, на цьому бунті, от розрядка, вони можуть виграти. В мене була така дівчинка-чемпіонка Європи, дорослий, да, не юнацький. Але це все, це такий великий бунт, і далі вже ніякого результату не було. Так от, давайте подивимось, чутливість спортсмена – це про його глибину, а от тривога – це про його небезпеку. Ну, тому тут така велика різниця. Тому дивіться, з сильною психікою спортсменам і чутливим спортсменам можна приходити до спортивного психолога, якщо вони оберуть чи будь-якого психолога по запиту. Тобто я зараз хочу, я прийшов і півроку не ходжу, чи там скільки хочу не ходжу. А от з тривожною психікою їм потрібно весь час. Що? Перше, навчитися проживати свої почуття. Друге, признати свою тривожність. Третє, відокремитись, пройти цю сепарацію, що тренер... Я більше покладаю в тренера очікування, ніж він чи вона можуть мені дати. Для чого? Бо вони ж це все проживають. Тренер не так подивився, тренер мене не підтримав. І вони це крутять, вони настільки себе знищують цим внутрішнім станом, накручують, що вони вже втомлені, виходять на змагання і якось вже там на якісь там 5%, що залишились, виступають. Ну і, звісно ж, чому тривожні спортсмени часто ламаються? Основні ризики, давайте подивимось. Перетренування. Причому перетренування дуже часто взагалі не залежить від тренера. Такі спортсмени не вміють відпочивати. Чому? Тому що їм тривожно. Коли вони тренуються, їм більш безпечно внутрішньо. Вони навіть після змагань можуть прийти і сказати, ну я пішов на тренування покачати преса. І з точки зору тренера він може думати, блін, який молодець, да що, ну йому просто попрацювати з психологом, ну золотий спортсмен. Ні, їм просто не так тривожно, коли вони тренуються. Є відчуття контролю, є відчуття того, що я розумію, а відпочивати, кайфувати вони не можуть, бо внутрішньо тривожно. Да? Для цього потрібно пройти, ну я буду казати прямо таку психотерапію. Далі, психосоматичні прояви, да, і цей спортсмен більше травмується, більше хворіє, більше взагалі потрапляє в якісь ситуації, що іноді розповідає тренер такий, як так трапилося? І тренер, учень каже, та я не знаю, ну от так завжди зі мною. От, до речі, коли ви чули спортсмен, так завжди зі мною. От щось сталося і з точки зору, до речі, негатива. Поїзд пішов, самоліт поїхав, от так завжди зі мною. Да? Оці тривожний тип, вони на себе ж звертають уваги, бо їм цієї уваги не вистачило, да? Чи була занадто контролююча увага, жорстка увага. Зриви перед важливими змаганнями. От все було добре, за 2 дня він травмується. Оце психологічний зрив. Це не про травму. Фізично я вірю. І будь-який лікар скаже, да, це велика травма, не можна виступати. Вони дуже полюбляють на надриві виступати. Оці всі історії, коли ви чуєте про, він вийшов з такими травмами. Да, важливо розуміти, банан – це лише банан іноді, а не щось інше. Травма – це також травма, бо є види спорту, вони дійсно травмошкідливі. А я кажу, коли про системне, да, оце коли системно відбувається, так от перед змаганнями дуже часто вони травмуються. І вони такі, да як? І вони психологу кажуть, ну як так, Оля, бачиш? Насамперед їх внутрішня дитинка каже, ха-ха-ха, несвідома, ще раз. Вони можуть плакати на консульт, я стільки вклала, в ці змагання, тому що їм страшно. І вони не можуть опанувати. Дивіться, їм потрібно вийти з рівня виживання. Що таке золота медаль?
Це вже інший рівень, це не просто виживання, це рівень моє, можу, я хочу, і для них оцей рівень занадто високий. Навіть для чутливих дітей вони отут, їм пройти, да? А стривожники, да, й дозволити собі, я можу взяти це олімпійське золото. Це прям пройти дуже великий психологічний шлях. І якщо вони регулярно не приходили до психолога, до одного місця, що ви приходите за місяць, за 2 тижні до психолога, не може ваш будь-який психолог з такої глибини витягнути зовсім інший стан. І то тривожники, одразу скажу, вони приходять на консультацію поділитися, знайти розрядку, знайти того, хто за них, але вони не приходять лікуватися, в них нема запиту. І коли я можу про це сказати, чи хотів би ти змінити сценарій, бо твоєму сценарію, він сценарій програшу. Я іноді прям так кажу. І спортсмен, да, і немає його. І ми бачимо, що такий спортсмен зливає Олімпійські ігри. Хоча все дуже для лікарів, подивіться, це герой, що він взагалі вийшов на ці Олімпійські ігри. Що ж ви, психолог, таке кажете? І в них бувають панічні атаки і дуже різкий вихід із спорту. Да, таке буває. Тому що їх тіло постійно в кортизолі, тому що немає відновлення психологічного, невміння регулювати свої почуття, розуміти себе. В них якась, коли вони дорослі, вічна драма в стосунках і тому подібне. І немає відчуття безпеки. Драма в стосунках, звісно, тому що вони не бачили нормальних стосунків, не знають, що це таке, і оце все, це така каша. Що дійсно працює з тривожними спортсменами? Перше, це прогнозованість. Тобто, дивіться, вони живуть в постійній тривозі. Як цю тривогу знизити? Постійно з ними розмовляти. Дійсно, не підходить емоційно холодний тренер. Тоді такі спортсмени, вони частіше покидають спорт, ще не реалізувавши свій потенціал, хоча це можливо. Чим більше тренер має таку стабільну психіку, тим такий дуже, гнучкий виходить в них тандем, тобто стабільна психіка тренера і, наприклад, тривожна психіка спортсмена, вони прям супер підходять. Не підходять, звісно, коли буває і тривожний тренер, це ж теж саме про тренерів. От один в один вони можуть метушитися, весь час хвилюватися, бути не стресостійкими, обвиняти всьому тренера, обставини, керівництво, країну. От якби ж ми були за кордоном, тоді би в нас були інші умови. Так от, якщо 2 тривожних психотипи зустрічаються, то, на жаль, виходить з цього з мінусом, звісно, що це учні. Тому дуже важливо з такими спортсменами, перше, взагалі пам'ятати, що у вас не буде якоїсь паузи. Що це таке? Підходить до мене один тренер, розповідає про свого учня, дорослого учня, який виступає на дорослому рівні, і каже, от розумієш, от якби ж не було, да? І щось там розповідає. Потім проходить час, от Оля, в нього дай якусь пораду нам. Я кажу, дивись, порада одна. Ти квочка мама, хоча це був тренер-чоловік. Він на мене дивиться і каже, а що, не можна з цим щось робити? Зробити мається на увазі реакцію спортсмена. Я кажу, дивись, якщо твій спортсмен не займається з будь-яким психологом, то самому дуже важко йому буде пройти це, бо такий спортсмен, він дуже швидко фруструється. Тобто, коли щось відбувається, він залякується внутрішньо, тому що не було безпечної прив'язки вдома, тому що батьки кричали, чи навпаки залишали довго дитину саму і тому подібне. Те, що я вже казала. І що відбувається? Такі учні, скільки б їм не було років, вони чекають від тренера чіткий план, розуміння, що тренер повинен знати все. Для такого учня буде дуже страшно почути від тренера, що я не знаю, в чому справа. Іди, ти пошукай. Вони не можуть, вони починають себе накручувати. Мінімум сюрпризів, пояснення змін. Якщо ви вводите нові якісь завдання, то знову ж потрібно ви їх заспокоїти. Тобто все добре, все нормально.
Трошки така емоційно виснажлива робота, вона і так виснажлива у тренерів, але це забирає багато сил. Давайте на прикладі. Чи можуть бути такими спортсменами, такі спортсмени гарні на дуже високому рівні? В цілому, да. Не зовсім стабільними вони будуть, але вони можуть ставати чемпіонами Європи, світу, особливо в командних видах спорту. Вони шикарно, бо вони там можуть потерятися серед інших. Тобто, якщо що, це не я винен, це пас не так мені дали, це тренер мені не сказав. І в командних видах спорту тривожним спортсменам набагато легше. І, до речі, вони розкриваються в командних видах спорту набагато легше. Чому? Тому що відповідальність, вона все одно розсіюється, наприклад, на всіх гравців. А в індивідуальному виді спорту ні, тільки ти відповідаєш, тому внутрішній тиск посилюється, і їм важче. А в командному виді спорту вони навіть можуть входити в цей потік, коли в них виходить, коли все добре і тому подібне. Так от, дуже важливо, щоб ви весь час були з таким спортсменом на зв'язку. І коли тренер каже: Оль, так я не розумію, дивись, з одної халепи ми вийшли, там плечо лікували, а що, це буде весь час? Я кажу: да, це буде весь час. Це буде весь час, якщо його не навчити його почуття проживати. І проживати їх безпечно. Тобто спортсмен починає хвилюватися, він запускає цю хвилю, він не може, в нього не було досвіду від батьків, як розряджати оцей внутрішній тиск. Тренування не дає розрядки такої, бо тренування для них – це вже те, що вони роблять весь час. Це психологи класно рекомендують людям, які не займаються професійним спортом, як розрядку: будь ласка, йдіть після обстрілів, після якогось стресу, бігайте, займайтесь спортом, але це зовсім інше. Це як вам, дорослій людині, яка не займається професійним спортом, порадити: йди попрацюй. От для них тренування – це праця. Тому розрядка через тренування не відбувається. І як розряджатися по-здоровому, вони не вміють. Вони починають себе накручувати, із-за цього входять в якусь халепу, чи щось забувають взяти на змагання, чи хворіють, і багато чого. Так от я тренеру кажу: вам важливо звикнути до цього. Після якоїсь халепи, це і є розрядка. Як же в мене так? Де ж я там? Як я міг? Тільки на мене це, от щось на мені закінчилось, на мені там щось трапилось, от суддя саме мене засудив. Оце і є розрядка така через негативізм. Дивіться, що вони отримують? Вони отримують те, що ніколи не отримували по праву від батьків. Ти для мене особливий. Коли батьки посміхаються дитині, дитинка просинається, вони: привіт, я тобі рада. Навіть сама посмішка, ми так не кажемо, але посмішка. Коли батьки зайняті, заклоповані, нервові, молоді, наприклад, занадто, і вони весь час хвилюються, тоді дитина весь час живе в стресі. І ось такі спортсмени почали получати цю розрядку, що от на мені закінчилась екіпіровка, от всім дали, а мені не дали. До речі, тренера, ви можете подивитися один в один те ж саме. І вони так отримують свою унікальність. Ось чому вони на міжнародних змаганнях програють. Тому що, дивіться, з одного боку, казалось би, так олімпійська медаль найкраща, А щоб бути на олімпійській сходинці, важливо признати: я вже унікальний, я вже особистість, я вже готовий до того, що взяти. Це моє по праву, а вони ж заслуговують. Вони заслуговують, і вони отримують через цей негативізм свою розрядку. Тому, скоріш за все, перед Олімпійськими іграми вони будуть емоційно виснажені, вони травмуються, вони захворіють, вони щось обов'язково, от саме на них це станеться, якась жеребйовка не така і тому подібне, і це їх розрядка. Тому з ними працювати важливо, щоб, по-перше, я одразу кажу таким спортсменам про їх тип психіки і про те, що вам потрібно знайти. Це може бути будь-який психолог, який вам підходить. Ви можете продовжити зі мною чи йти далі. Це не важливо. Знайдіть свого психолога і приходьте регулярно. На жаль, вони не ходять регулярно, тому що тільки стало легше їм, все клас, все добре, і потім обвал. І отакі в них гойдалки американські, там внутрішньо. І далі вже як приповзли, так приповзли до змагань. Тут більше роль психолога грає тренер.
Да. Іноді буває мама, бо вона колись була, да, емоційно незрілою, а зараз це ж вже інший вік. То коли мамі там було 25 років назад, ще 20 років чи 25, да, вона була одною мамою, а зараз вона зовсім інша мама. І ось цим контейнером може бути мама, цим контейнером може бути тренер, але якщо в нього є стабільна психіка, якщо в нього уязвіма психіка, для нього це буде занадто, too much, да? Чутливі люди, вони що? Вони чутливі, і коли багато стимулів. Стимулів – це тривожник, він кожен раз, тренеру, а що робить? Тренеру, да? Він весь час якби намагається цю увагу взяти як дитина, тому що цього процесу, да, здорового не відбулося з батьками. І тут витримає тільки зі стабільною психікою тренер, і він тоді стає оцим психологом-контейнером. В мене був такий досвід, коли я була спортсменкою, я ще займалася плаванням професійно, і я пам'ятаю, я не буду назвати зараз це ім'я, це в цілому видатна спортсменка. Вона стала чемпіонкою Європи декілька разів, призеркою чемпіонату світу, фіналісткою Олімпійських ігор. Ну, тобто потужна. І навіть чемпіонкою Радянського Союзу. А виграти Радянський Союз – це як виграти там півсвіту. Це дійсно на той час, це прям потужно. І я пам'ятаю, да, вона була тривожна. Це, знаєте, тривожна не означає щось таке, що перед вами якась тривожна людина. Вона щось, ні, навпаки, це відчуття якоїсь сильної, потужної, весь час тренується, весь час над собою працює. Журналісти описують таких дуже сильно, смілива, да, от вони полюбляють це описувати, дисциплінована особистість, да, а внутрішньо це і зранена дитина. Тому що перед змаганнями, я пам'ятаю, як ця спортсменка кожен раз захворювала, але вона молодець. Вона мала такий характер, стержень. Тренер вислуховував все, от це є контейнірування, да, вислуховував все, що вона йому розкаже, як, що. І, до речі, в дитинстві, коли вона розповідала, що її батьки ніколи не приходили на змагання, ніколи. Її батьки багато працювали в селі, переїхали в місця, і особливо люди з села, вони більш такі загортовані, жорсткі, навіть внутрішньо, вони так, працювати, оце твій спорт, що він дасть, ладно, ходи, якщо хочеш. Вона була без уваги. І оця тривога, вона в неї так і накопичувалася, і вона весь час кудись потрапляла, весь час і про це казала, ну це ж я, це і є отримання уваги. І її тренер грав свідомо, дуже розумна людина, заслужений тренер України, неймовірна, ну там, пошана до цього тренера, він розумів цей процес, якби ж не цей тренер, особисто я вважаю, щоб вона не досягла стільки всього, хоча дійсно вона пахар, вона вижимала на змаганнях все, що можна, але тренер брав оцей весь контейнер на себе, коли вона виговарювала, не то, не так, не подобається, тренер сюди не ходи, туди не ходи, він завжди приходив 3 завдання, їй тримав. І це не слабка особистість, він розумів, яка вона. І це на той період, коли ще там такої психології, таких лекцій взагалі не було, але це досвідчена людина, і він зрозумів, що мені легше підлаштуватися, те, що я вам завжди намагаюся сказати. Не ви поламаєте під себе спортсмена, під свій характер. Я сильний, значить всі сильні. Вибачте, зараз меншість від 6 до 7% сильних спортсменів з такою потужною психікою. Да? Це буде далі, я вам буду розповідати, не сьогодні, а я вам буду ще про сильну психіку і її ризики розповідати. Так от, це дуже сильна людина, аналітична, сильна. І якось я навіть спитала, я кажу, як ви це витримуєте все? Він каже, я вже звик, я знаю її, я підлаштувався, бо по-іншому просто не буду. Я її би втратив, і вона класна спортсменка, тому що вони дійсно можуть бути класними спортсменками. На жаль, ця спортсменка не стала олімпійською чемпіонкою, але в цілому для шляху, для кар'єри вона зробила неабиякий вклад в українську спільноту спорту і завдяки такому тренеру, який став для неї контейнером. Так от, якщо тренера, ви чуєте мене, то хочу сказати одразу, у вас весь час щось буде.
От сьогодні одне, ви це лікуєте, ви це проходите, ви те там спасаєте собачку, дружину, когось ще, вашого спортсмена, ви лікуєте якусь травму. Не думайте, що це колись прекратиться. Ні, вони мають дуже багато вторичних вигод з цього. І жоден психолог не може в них забрати цю вторичну вигоду. Вони ще, знаєте, як будуть боротися за ці вторичні вигоди. Да? Ой-ой-ой. Тому континуємо, тобто приймаємо. Ну, це не означає, що ви такі да-да-да, як ти сказав, як ти сказав. Ні. Це от приходить спортсмен, тут болить, там болить, і взагалі, от знаєте, щось, я от відчуття якесь погане, ви такі да. На завдання йдемо працювати. Да? Все добре, все. І да ні, не добре. Да, йдемо працювати. Ну, тобто ви не відхиляєте те, що вам каже ваш спортсмен, ви киваєте головою, приймаєте, не автоматично, звісно, і даєте свої вказівки, завдання і тому подібне. Їм дуже важливий ваш стабільний стан. Те, що в них ніколи не було в їх дитинстві безпечного дорослого. Ніколи. І тут і є ця різниця. Чутливі спортсмени, вони мали безпечного дорослого. Тривожні спортсмени не мали безпечного дорослого. І їм це вкрай важливо, щоб вони спиралися на тренера, щоб вони не бачили якийсь вибухівливий характер, прояви, не характер, вибачте, а прояви тренера, що тренер приходить, каже, та я не знаю, що сьогодні робити, йди порозмінайся. Все, вони повністю, вони, скоріш за все, від такого тренера підуть. Тобто безпечний такий дорослий в тренері їм дуже і дуже важливий. Відсутність принижень, навіть самих, от я іноді бачила, коли тренера під виглядом якогось жарту намагаються, да я ж хотів підстібнути, я ж хотів там тебе мотивувати. А в цілому це емоційна неграмотність тренера, я одразу скажу, це низький рівень тренера. Можете зараз прям заблокувати мене, хто дивиться це і думає, а чого? А я ж казав, оці всі жарти, там ти біжиш гірше, ніж моя бабуся. Тобто це ви кажете, ти ніякий, ти взагалі нічого. От такі жарти з тривожними не пройдуть. Вони це будуть крутить, і вони просто від вас підуть, чи підуть зі спорту. Чіткі, але спокійні межі. Оце те, що я вже казала вам про межі, це коли спортсмен каже, сьогодні не знаю. Якось, напевно, по відчуттях, да, тренер будемо тренуватися. Такі, ні, ми будемо виконувати план. Тобто ви тримаєте межі і водночас ви не показуєте, слухай, давай вже отут все мені. Ні, так не можна. Я бачила багато спортсменів, вони приходять, кажуть, та тренер сказав мені голову лікувати. Дивіться, це неможливо їм взяти і усвідомити, що з ними виходить. Вони весь час хвилюються, тривожаться, і коли ви так розмовляєте, лікуй голову, йди розберись з собою, напевно, ти не хочеш. В цілому це більш каже про ваш низький рівень, про те, що чи ви не вмієте спілкуватися, чи ви хочете, щоб спортсмени підлаштувалися під вас, а не ви під них. Коли я маю на увазі ви під них, це не означає, що ви знизу. Ви лідер, ви ведете. Ви головний. Субординація, дисципліна, повага – це дуже важливо. Мається на увазі, що ви їх особистість признаєте, не відкидаєте. Ви не кажете, скільки можна вже. Тобто це нормально втомитися від них. Від них дійсно втомлюєшся. Вони дійсно ось тут. Вони приходять на консультації і починають, знаєте, з чого? Що, ой, я боюсь. І знову, знаєте, скільки б не було, 10, 15, 20, 30 років, ой, я боюсь. Да? От те ж саме. Я розумію, що це важко, але задайте собі запитання, мені цей учень потрібен, мені ця медаль потрібна, якщо він має здібності, да і взагалі, чисто з людських якостей. Так, я бачу, що зараз тобі важко, але ми зробимо це завдання. Оце і є чіткі, спокійні межі, де ви визнаєте, що ви ведете. Не учень веде, а ви ведете. Ви чуєте учня, ви чуєте його Санта-Барбару, ви кажете, так, окей, нормально, але робимо завдання. В цілому далі це вже робота психолога, якщо вони доходять
Найчастіше вони приходять чи взагалі дуже в поганому стані, це вже панічні атаки, дуже поганому. Коли їм стає трошечки легше, вони уходять від будь-якого психолога. І от в цьому є проблема, тому що саме з цією категорією важливо щільно весь час співпрацювати. Таких дітей багато. Дуже багато. Емоційно незрілих людей дуже багато. Якщо доросла людина не в контакті зі своїми почуттями, вона не може дати здоровий емоційний контакт своєї дитині. І тоді ми маємо таких тривожних дітей. Тому, перш ніж втратити таку дитину, підлітка, дорослого спортсмена, краще почати приймати, що це не завжди, от не завжди я маю на увазі, скільки спортсмен буде виступати. Він щось знову знайде, щось у нього знову буде боліти, але потяг йде вперед. І чи я іноді кажу, корабль пливе, все, ми йдемо. Я іноді таких спортсменів, знаєте, в мене є відчуття, за волосся тримаю, метафорично, звісно, це онлайн-консультації. Ми йдемо, важко, страшно, неприємно, знов і отака купа всього, але ми йдемо. І дуже їм важливо, що вони можуть прийти і розмістити це своє, що от мені важко, але водночас це не жаліти, не створювати теплу ванну, це ми йдемо вперед. Це дуже важливо. Перше, і таке дуже важливо, і, напевно, останнє, що можу сказати для тренерів і для батьків. Якщо ви розумієте, що ваш спортсмен тривожний, важливо не ламати його і не переробляти. Ви не зможете його переробити. Це довга психотерапія. Чому довго, друзі? Всім хочеться одразу, швидко. Коли не було таких розуміння себе, вміння розбиратися в собі, вміння опанувати свої по-здоровому почуття, мати розрядку здорову, у всіх у нас буває вкрай, все вкрай, я вже не можу. Неважливо від чого, від роботи, від втоми, від якихось обставин. І тут важливо, як я ці почуття по-здоровому чи не по-здоровому їх проявляю. Хтось закривається, хтось втікає від контакту, хтось більше працює. Це важливо усвідомлювати. А без запросу самого спортсмена, без того, що він хоче в це пойти, жоден психолог не може це зробити. Тому так відбувається, що найчастіше вони залишаються на тому рівні, на якому і є. І їх дуже сильно спасає чи батьки, які стають контейнерами, знову ж повторю, це ж вже інші батьки, це не ті батьки, які були раніше, чи тренер, який стає контейнером. Іноді цю роль грає чоловік чи жінка цього спортсмена, але рідше. Ці спортсмени дійсно можуть бути дуже витривалими. Вони можуть тренуватися, пахати так, що вони пашуть найкраще, ніж з сильним типом психіки і чутливим типом психіки. Вони можуть багато чого витримувати. Вони мають дуже високу самодисципліну. Саме вони підуть першими на тренування після того, як завершили змагання, чи взагалі не будуть брати відпустки. Тобто вони не будуть, наприклад, бігати, якщо це бігун, чи плавати, якщо це плавець, але вони підуть займатися чимось іншим в тренажерний зал. Вони дуже відповідальні, вони можуть брати медаль. До речі, колись розповідали про Марка Спіца, який завоював 7 золотих медалей. Його рекорд якраз Майкл Фелпс і побив по золотим медалям. В плаванні мається на увазі. І взагалі в всьому світі. Так от він був тривожний, і його тренер максимально багато з ним розмовляв. Він йому навіть давав оцю глюкозку з аптеці, просто глюкозку, і казав про те, що от зараз тобі буде краще. Ні, це не допінг, він не казав, що це допінг, але настільки тривожні спортсмени, вони вірять, вони навіть не будуть перевіряти, вони не включають це критичне мислення, типу тренер, як від глюкозки мені стане краще. Вони вірять, вони так прям, якщо ви для них цар і Бог в тому, що в довірі, мається на увазі, ви це як тренер, то вони, окей, мені буде краще. Тобто будь-яке плацебо на них дуже класно діє. І він завоював ці олімпійські медалі. Тому тут важливо, як ми будемо ставитися до таких спортсменів. Але одразу хочу сказати, що зараз система конкуренції настільки висока світова,
Я не маю на увазі українська, а саме світова, що ця система може і зламати їх психіку. Тому взагалі дуже важливо для себе прийняти, що тривожний спортсмен – це не проблема. Тривожний спортсмен – це як мені назавжди, скільки буде цей спортсмен виступати, тепер змінити свій внутрішній підхід, не тренувальний, а свій внутрішній підхід до цього спортсмена. Розуміти, що весь час щось в нього буде, що він так отримує увагу, підтримувати його більше, бути більш стабільним для нього. Це в цілому дуже така, знаєте, нервова система. Вона, знаєте, сильна, але довго жила без безпеки. Вони витримали, вони ж не зламалися в точки зору, вони не зійшли з глузду, але вони жили без безпеки. І зараз їм ця безпека в розумінні, що ви послідковий тренер, що ви говорите, що робите. Буває так, що такі спортсмени на консультації приходять, кажуть, я погіршив результат. Кажуть, так, окей, буває, це нормально. І знаєте, не тільки це їх, їм робить боляче. Найболюче такі спортсмени кажуть, мені тренер сказав, я не розумію, чого ти так. От це найгірше, що може бути. Ви кинули цього спортсмена, ви відкинули на мінус 25-й поверх, взагалі там етаж цього багатоповерхівки їх психології внутрішньої. Їм дуже важливо трошки інше. Навіть якщо ви не знаєте чому. Важливо сказати, окей, таке буває. Зараз відпочивай. Ми потім розберемося, що сталося. Інакше такі люди, вони будуть крутити в своїй голові, залякуватися, казати, що я нікчема, що, а може тренер нічого не знає. До речі, дійсно, коли тренер відповідає, я не знаю, йди. Це відмахнутися від спортсмена. Через деякий час вони захочуть змінити такого тренера. Тому що вони не відчувають безпеки і опори від такого тренера. Але дуже важливо розуміти, що якщо ви будете стабільною фігурою для цих спортсменів, саме заради вас. От знаєте, як на них можна впливати і навіть маніпулювати, хоча я противниця цього. Коли ви кажете, я знаю, я вірю, я стільки років з тобою, незважаючи ні на що, я вірю, що ти можеш. І вони повірять вам, вони не повірять собі, вони не повірять психологу, бо це чужа людина, яка, наприклад, не знає цей від спорту. Неможливо посадити кожного психолога, який був в цьому виді спорту. І це нереально. Їм потрібен цей авторитет. Так от вони почують вас, вони повірять вам, коли ви дивитесь в очі і кажете, я знаю, я вірю. Найгірше це, я на тебе покладаю надію, вся команда на тебе покладає надію, ти бу-бу-бу-бу, оце їх вбиває. А я вірю, ти можеш. Вони загораються від вас, вони в такої наснаї, вони в такому захопленні, що він в мене вірить, вона в мене вірить, і вони можуть просто на крилах взлітати на цей п'єдестал. Це настільки залежить від вас, якщо з сильною типом психіки, від тренера взагалі мало що залежить. Йому головне дати оце тренування, тренувальний процес, все, йому з сильним типом психіки не потрібно, що їх мотивували, чіпали. Якщо тренер щось не знає, дай, будь ласка, не знає, мені потрібно і все, йдемо далі. А тут ні. Тут ви найголовніша фігура, ви ведете, це як матір веде свою дитину в садочок, хоча вашому спортсмену може бути 20, 25 і 30. Тому так важливо, щоб ви перед змаганнями, давай, все окей. А якщо не вийшло, знову ж таки, ви свої почуття, коли хочеться там, пам'ятаємо, що ви дорослі люди, мама, папа, тренера. Це ваше завдання справлятися з емоціями, там себе якось прожили свої почуття, і спортсмени сказали, все добре, йдемо далі. Ми проаналізуємо, і ми йдемо далі. І тоді він не залякується, він саме від вас, ви його стаєте, знаєте, тою чарівною паличкою психотерапевта, хоча ви цього не граєте роль, ви не намеревалися стати, але саме від їм потрібна стабільна фігура. І об цю стабільну фігуру вони ось так спираються, і оці сили в них з'являються.
Тому бережіть себе, бережіть свою нервову систему і бережіть таких спортсменів, бо їх більшість в професійному спорті.